Вітаю усіх, хто завітав на мій рукодільний канал Волошкова нитка. Мене звати Олександра, я з Києва і я знімаю це осіннє відео для вас, для того, щоб ви могли надихнутися цими осінніми днями. І цей канал про рукоділля, а саме про вишивку, про мої поточні рукодільні процеси. Кому таке цікаво, залишайтеся, підписуйтесь, ставте подобайки. Буду дуже-дуже вдячна вам за не тільки перегляд, але ще й за підписку. Адже я хочу, щоб більше дівчат побачило це відео, і щоб ми і ви могли просувати україномовний контент серед українських вишивальниць, щоб ви знали, які є новинки в рукодільному світі, вишивальному, так, щоб ви надихалися і обов'язково творили. Отже, перед вами в кадрі ці чудові квіти, ці чудові хризантеми в таких ніжних, лілових, рожевих кольорах. Це найулюбленіші мої квіти осені. І буду зараз, так би мовити, скуповувати все, що стосується хризантем, так. І цей букетик, він такий ніжний, простий, і я його придбала у бабусі за 50 гривень. Чому б і ні? Так, така смішна ціна, а ці квіти вже стоять у мене 1,5 тижні. Отже, ця краса сьогодні в кадрі буде прикрашати мій робочий стіл, наш кадр. І сьогоднішнє відео у нас буде з вами про мої поточні вишивальні процеси. Їх буде небагато, але вони будуть цікаві, на мою думку. Я думаю, що вам теж сподобається. І також покажу вам, що такого цікавого я придбала. Отже, це будуть придбання і рукодільні, і трошечки вінтажу покажу вам. Трошечки краси. Отже, налаштовуйтесь на красу, позитив, вмощуйтесь з вишивкою, з кавою, чаєм і нумо поринати у рукодільний світ. Отже, перш за все, дівчата, поговоримо про вишивальні процеси. Хочу вам показати ось цей процес. Ой, я, мабуть, зараз трошечки камеру переставлю, щоб трошечки подалі було, і тоді продовжимо. Отже, вазочка трошечки посунулася і продовжимо. Ось такий набір для вишивки. Марічки у мене ще ніяк не завершений. Ви знаєте, вже пройшло доволі 2 тижні, як я не знімала це відео для вас. Я думаю, знаєте, я раніше кожен тиждень намагалась випускати, так, або навіть 2 рази на тиждень, але не хочу сильно перевантажувати, тому що дуже багато процесів у мене зараз немає в роботі, а показувати по маленькому хрестику і по скільки я там могла зробити мало, це трошки не цікаво. Тому я вирішила, мабуть, що кожні 2 тижні будуть виходити відео для того, щоб назбирати краси вишивальної і вам показати. Так, отже, це те, над чим я працювала, і хочу сказати, що в мене пропало натхнення до цього маячка. Я так і його не закінчила. Ось подивіться, зараз я візьму ножиці. Так, скільки мені залишилося довишивати. Зовсім тут смішно, але не лежить душа зараз чомусь, не можу я дошити. Тут лежать, якщо побачите, якщо подивитися ось тут, то тут різні кольори, так, різні кольори бежевого, так, від найменшого до найсвітлішого. Так, і ось тут трошки мені, знаєте,
душа не лежить зараз до таких кольорів, в мене таке є, і якщо таке зі мною трапляється, то я і не буду його вишивати. Я поки що відклала не в довгий ящик, а десь так недалечко. Час від часу поглядаю на цей маячок. І, сподіваюся, я себе візьму за шкірку і все ж таки дошию. Тому що я не люблю таке залишати. Тут взагалі нема про що говорити, нема що вишивати, і відкладати його на наступний рік якось буде сумно. Тому, дівчата, дайте мені гарного копняка, щоб я дошила цей маяк. Ось такий в мене настрій на цю морську тематику. Хоча я море дуже люблю. Просто я б сиділа вишивала, але, мабуть, так на мене подіяло осінь, так, осінні новинки. Поки що залишаємо так. Отже, ви можете бачити, що цей процес я ще не закінчила і не буду відкладати його в довгий ящик. Я взагалі думала за нього забути до наступного року, а тепер це дістала і подивилась на нього, і думаю, ні, його треба швидесенько закінчити. Там нема що робити. Залишилося буквально, я ж кажу, на вечір 2 обводки. Так, це що стосується Марічки. Ще, дівчата. Я якось сиділа, переглядала стрічку Інстаграму, і мені чогось такого легкого захотілося, нескладного, маленького. Тим паче, в мене було збережено це в збережених сторінках. І тим паче, в мене цей набор був. Це набір від фрузелок. Ось такий будиночок, пташечка, так, весняна. І я побачила в одної дівчинки відшив, такий він яскравий. Тут на прев'ю не так передає ті кольори. Насправді основний колір такий яскраво-бірюзовий. Дуже-дуже гарний. Зараз побачите, що у мене вийшло. І я буквально за 2-3 дні, третій день в мене вже був там бексіч, що таке, знаєте, я залишаю. За 2-3 дні я відшила цю пташечку. Ось можете поглянути, що у мене вийшло. Я ж про що я кажу, що дуже яскраві кольори порівняно з прев'ю. Так, і хочу сказати, що я отримала величезну насолоду. Зараз відшиваючи цей сюжет, він такий невеличкий, по розміру як марка, і трошечки даху. Ось тут цей трикутничок треба було дошивати. Я ж кажу, а розмір, так, в мене асоціація з маркою від Зіни Крамер. І ця пташечка, яка висиджує 3 яєчка. Так як у мене 3 діток, так, то я себе асоціюю з цією пташечкою, гніздечку, яка чекає на своїх діточок. Так, і знаєте, такий сюжет. Я вже давно ж кажу, поглядала на нього, думала, чи треба воно мені, чи не треба. І тут якось, знаєте, глянула, як у дівчини в інстаграмі вийшло тут, і я собі захотіла, придбала. І це така, як я кажу, що це така вишивалочка, відпочивалочка, вишивалочка. Так, і я її, кажу, закинула цей маяк і бігом-бігом сіла вишивати це. Кажу, за 2 дні вона була готова, а третій день вже я відшивала спокійно собі бекстіч. Я його одразу вже заклеїла фетром. Так, і отут цей дах теж приклеїла на клей для того, щоб воно не злітало, бо воно трошки так вилітало, ходило ходуном, я вже його поклеїла. А низ у мене такий він знімається. Бо я ж кажу, коли змінюю сезони, то я розбираю такі свої вироби, щоб в скрині воно там лежало гарно і нічого з ним не трапилось. Отже, це така краса. Так що, дівчата, хто ще думає таке вишивати, то беріть і вишивайте. Таке дуже миленьке, ніжне. І він стоїть, прикрашає мій робочий куточок.
Так, а основний мій процес був, я розпочала вишивати. Зараз я вам покажу, що саме. Секундочку. Трошки, так як вже почалася осінь, і я вже взяла ось такий процес, закладочка від Kingdom of Handmade. Вона мені дуже подобається, тому що тема гарбузиків. Я дуже люблю гарбузики, і я так думаю, не буду теж відкладати в довгу скриню і розпочну це вишивати. На перший погляд може здатися, що тут складненько, що тут багато кольорів, блендів, відтінків. Але, ви знаєте, я подивилася схемку, вона доволі читабельна, доволі проста і дуже саме велике задоволення по ній вишивати. Я розпочала вишивати знизу, зараз вам все покажу. Так, зараз. Ось, можете бачити, ось моя така закладинка. І я розпочала знизу вишивати, і так іду доверху. Я вишиваю всі кольори, які є. Так, бачите, протяжечки є. Тут так позаду виглядає. І я взагалі, знаєте, хотіла зверху розпочати. Але я, як подивилася, зверху там хмарки, вони ось такого сірого кольору і різних його відтінків. Для мене це трохи депресивно, і я вирішила, що я не готова зараз відшивати такі кольори. Тому я почала з теплих кольорів, так, від помаранчевого, жовтого. І, думаю, добре, почну звідси, так, я все порахувала, все як слід. І ось так у мене почало рости це гарбузове таке поле. Спочатку ви можете бачити, що дійсно поки що нічого такого не зрозуміло, що це гарбузики, але з кожним хрестиком, з кожним відтінком воно буде все яскравіше і яскравіше. І буде все гарніше, і далі тут буде стеречка, і тут буде поле ще, і там вже будиночок. Ось це поки що такий початок. Я поки що призупинилася, тому що я розпочала ще один процес. Знаєте, я завжди була однопроцесницею, і от поки я не дошью, не доб'ю, як то кажуть, один процес, який би він не був, великий, середній чи малий, то я за інше не беруся. Але я зрозуміла, що якщо я знімаю YouTube канал, то не цікаво бути однопроцесницею. Я ж не можу вам місяць показувати один і той самий процес, і скільки я там зробила хрестиків на 100 хрестиків більше, чи на 100 менше, чи взагалі я нічого не робила, бо мені було ліньки. Ні, так не цікаво. Тому, дівчата, я вирішила спробувати розпочати одночасно декілька робіт. Ви ж бачите, я взяла невеличкі роботи, щоб були швидкі старти і швидкі фініші. І можна було вам розказати про ці процеси, показати, поділитися враженнями, емоціями. Тому поки що, мабуть, так буде. І ви знаєте, мені це доволі дуже подобається, що я не зациклена на одному якомусь процесі. Так, от я була зациклилась на цьому маячку, я його добивала, а в мене нема настрою далі його. Я його відклала, і за настроєм я взяла, наприклад, цю пташечку. І ось так за настроєм воно доволі так цікаво, знаєте, можна регулювати. І я, мабуть, так надалі і буду робити. Мені так подобається. І знаю, що багато хто з вас так робить. Так, то що ж я, окрім цього, розпочала ще? Я знаю, що в мене в запасах була дуже одна класна схема. І в мене якийсь, знаєте, зараз такий настрій, мене щось знову потягнуло на вінтаж. Але не прям таке, що старе, дряхле, а таке воно вишукане, знаєте. І я знаю, що я влітку купила схему від Вікторії Попович.
Ось ця схема, ця гольничка Old Roses, так? Вона мені просто дуже зайшла. Вона така просто, знаєте, те, що треба буде її збирати, це мене взагалі дуже надихає, бо я люблю такі речі прикладні, де треба збирати. І я не боюсь цього, тому що я колись декілька років назад шила вручну, сугубо вручну гольнички і на продаж. Зараз просто немає потреби в цьому, але якщо треба, то я зможу це зробити. От, і я ж кажу, що для мене немає проблеми зараз вишити і шити таку гольничку. Тим паче, дівчата, що матеріали до цієї схеми були, і вони є. Я зараз вам покажу. І звісно, що тканинка є, так, зараз все буду розказувати, показувати. Не хочу світити дуже цю схему. Ось такий відрізок. Зараз, секундочку. Він в мене запялений, ось такий відрізок тканинки, оброблений вже краєшка. Так, я вже його запялила. Є. Далі ниточки. Трошки вони в мене вже в роботі, тому трохи покоцані такі, розпадлені. От, з номерками, що дуже зручно. Ниточки від DMC. Так. Далі тканинка. Зараз для верху і для низу однакового кольору. Супер. Не треба вже самі підбирати. І оце таке, я навіть не знаю, він такий, як фетр, і тут, наче якась клеєва сторона. Не знаю, ще інструкцію по збору я не читала, там є в інструкції, в схемі є QR-код, де треба зайти і все подивитися. І ось теж на саму тканинку теж такий утеплювач. Так. І це все було в наборі. І ще покажу вам ось такий пак. Дівчата, секундочку. Так, ось такий пак. Я його вже відкривала, дивилася. Ну, зараз ми з вами ще відкриємо. Розглядаємо, що тут у нас. Ось така акрилова підставочка. Це буде в нас ДМЦ, для того, щоб наша гольничка, вона буде як в формі свічечки, буде отак стояти. Так. Ниточка, монониточка, схожа на ляску, для того, щоб зібрати все. І оце такий декоративний шнурочок, ну, ви бачите там на ілюстрації, це для того, щоб закрити шви. І отою ниточкою це все красивенько, акуратненько пришити. Я такий шнурок ще ніколи в житті не пришивала. У мене була зібрана гольничка від Юлії Крафт Pattern. Ну, там я скривала краєчки бісером. А ось кажу, що такий шнурочок, це я буду вперше його пришивати. І я так для себе вже побачила, що чим складніша робота, тим вона мені цікавіша. Не боюся я нічого такого, що пов'язано з ручним шиттям, адже це теж мені дуже подобається, це моє. Кажу, що треба було мені йти вчитися на швейне. Ну, але вже як сталося, так сталося. Ну і покажу, що у мене зараз в роботі. Зараз ми ниточки покладемо. Я розпялю, тому що в мене трохи повело тканину, то я покажу, що в мене вийшло. Дивіться. Ось це я вишила за декілька днів. Трошки тут. Тканинка просто чудова. Я так зрозуміла, що це льон, але не знаю, який. Я не скажу вам. Дуже подобається, що все підготовлено, що оверлочено і дуже легко шиється. І я хочу сказати, що я
дуже давно вишивала на рівномірці, і якось мені було страшно спочатку. Я розпочала зсередини. Все як в інструкції, все як рекомендується зсередини. І трошки мені було на початку страшно, ось тут, коли я квіточку починала вишивати. Я давно ж кажу, вишивала на рівномірці, все останній час вишиваю на пластику, на дереві або на іді, там, де вже все дірочки видно, а тут треба було сидіти і рахувати. Але руки роблять, так, очі бояться, а руки роблять. Ось така краса в мене вийшла, і покажу вам задню сторону. Так. Теж мені дуже подобається, як вийшла задня сторона. Зазвичай я не слідкую, там можу, звісно, я що вузлики не роблю, але можу так протяжки робити. Тут я старалася більш-менш акуратно. Єдине, що, дівчата, я трошечки не розрахувала серединку. У мене виходить ось тут трошечки на сантиметрик більше, а тут менше. Але то не проблема. Я ось тут так підігну трошечки, і буде в мене все рівномірно. Це так я порахувала. Отже, мені ще залишилося вишити ще таку саму композицію, тільки з цієї сторони. І в нас буде отака кругленька свічечка. Я вже для неї сьогодні сходила в Юск і придбала ось таку підставку під свічку. Дивіться, яка класна. За 200 з чимось гривень вона твоя. Я побачила, що тут десь, вона може і так стояти, нічого їй не буде. А може стати на такі дерев'яні. Я побачила цю, то доволі буде ось так, що прикласти, то буде прикольно, на мою думку. Так, то отже, оце те, що мені вдалося відшити за ці декілька днів. І це такі мої процеси, які трапилися за ці 2 тижні зі мною. І я не гуляла, так, не відпочивала, а робила, і обов'язково робила це все своє задоволення. І мені оцей процес дуже приніс зараз величезне задоволення, бо це трояндочки, я їх дуже люблю, вони вінтажні. Все, як я люблю в такому стилі. Тож, хто ще сумнівається, я агітую вас, хто ще сумнівається, вишивати чи ні, то однозначно вишивати троянди. Ось ці, тим паче вони будуть гарно виглядати. Коли я буду їх збирати, мабуть, це вже буде наступне включення, покажу, то поділюся своїми враженнями, емоціями. Так, це все, що стосується тих процесів, над якими я працювала ці 2 тижні. Тож я закінчу їх. Хто знає, може розпочну ще щось нове. На цьому тижні, дівчата, очікуємо виставку Handmade Expo. І я планую бути на ній в четвер з мамою. Вирвемося, поки дитина буде з татом. І цей тиждень буде дуже насичений, особливо під кінець. Планую декілька разів побувати, бо приїде моя улюблена мережка. І дуже хочу познайомитися з командою мережки, особливо з пані Наталією. Пані Наталю, вітаю вас. Тож знаєте, що я дуже палка ваша прихильниця і дуже горю познайомитися з вами. Я думаю, що кожна вишивальниця мене зрозуміє, і кожна вишивальниця теж мріє про це. Тим паче, що я все мрію поїхати до Львова, до мережки, і це в мене не виходить, то те, то все. І знаєте, якщо ти не їдеш до Львова, то Львів їде до тебе. Якщо ти не їдеш до мережки, то мережка їде до тебе. То тут так само виходить. Якщо ти не їдеш до пані Наталі, то пані Наталя їде в Київ. Тож для мене ця виставка буде теж особливою, тому що я кажу, що постійно роблю замовлення в мережці, і
особисто теж з пані Наталією спілкувалися, і дуже хочеться вживу побачити, поговорити ближче, роззнайомитися. Я думаю, ви мене зрозумієте. Тому цей тиждень, особливо кінець, буде насичений, і тож цей тиждень я розпочинаю з цього відео, коли ж мені, як не зараз, показати вам свої просування, тому що наступний тиждень вже буде відео про виставку, про покупки, про враження. А дуже хочеться вам все це показати, щоб ви оцінили, подивилися, надихнулися. Так, отже, я свої емоції вам виразила, висловила. І переходимо до другої частини мого відео. Це буде, власне, придбання цих тижнів. Адже я просто так не можу. Я обов'язково маю щось придбати. Така в мене натура. Вже зараз, дівчата, ми це все трошечки посунемо. І я вам покажу і розкажу, що я придбала за цей період. Так. Трошки вже в кадр дещо потрапило. Нічого, ви мене пробачите. Так, нехай ця пташечка в нас тут стоїть, будемо любуватися нею. Так, отже, дівчата, хочу вам показати, перше, поки не забула, що ось маю і кухлик. Це мені його подарували. Кухлик для кави. Так, ми ось так його витягнемо. І він такий вже такий порепаний, потрісканий, старенький кракелюр. Мені замало пити каву з цього, і тут трошки незручне покати такий край, то я вирішила використати собі як гольничку. Ось така гольничка з минулої виставки. І я ось так, вона сюди класно входить. І тут голки піни осінні від Іри. Хобі-бім, зараз ми так раненько. Я вже переставляю сюди, бо моя Софія до цих голочок добирається і хапає. Так, ось така краса буде прикрашати наш стіл. Так, ще я була знову в Сінсеї і придбала ось таку тарілочку. Гарбузик. Я не можу пройти повз такої краси. Ще я придбала, вам зараз покажу, ще одну таку малесеньку тарілочку. Так, теж гарбузик, але це в копірці. Воно мені так трохи нагадує здалеку. Вона така глибоченька, бачите? За 30 гривень. Дівчата, чому би не взяти, правда? Нагадує мені трошки інжир чомусь, а не гарбузик. Отже, такі дві тарілочки. Ця в мене стоїть на столі, ви бачили, ось там. Ще я не придумала, що сюди класти. Якісь поточні процеси, як зазвичай. Так, і ось такий підсвічник покажу вам. Не могла я повз нього прийти. Він такий красунчик. Просто. Ще такий колір, такий м'ятний. І цей просто жолудь. Він класний, він такий осінній. Свічку я сюди не вставляла. Я думаю, що може тут гірлянда буде класно і запалювати. Так, гарненько поставити, щоб ви бачили. Ні, давайте сюди. Я ж кажу, я не могла пройти повз такої краси. Ще, я ж кажу, це в Юскі. Придбала ось цю свічечку, верніше підсвічник. Буде тут стояти в мене вишита свічка від Вікторії Попович. Так. І ще взяла, було по знижці за 50 гривень ось такий підсвічник. Теж мені сподобався колір м'ятний. Я придумаю обов'язково, що тут може бути і вазочка, і щось рукодільне зберігати, і смітничок. Дівчата, такої краси багато не буває, як і гольничок, як і всього на світі. Отже, як ви зрозуміли, що я дуже люблю все таке керамічне, посуд люблю дуже сильно. І щоб
використати можна було його в рукоділі, ну це клас. Ще дивіться, в мене є такий гарбузик, ну поки що я, поки не зробила гольничку, то можна поставити сюди ось цей гарбузик Олін, і він буде прикрашати. Ну, в принципі, так воно поки і є. Так, ще. Дуже я собі мріяла про дерев'яну гольничку. І в мене було в закладках в інстаграмі, в мережці, то я не витерпіла і придбала ось таку гольничку від Сажу. Хто не знає, Сажу – це французький виробник рукодільних забаганок, рукодільних вишивальних забаганок. От, я маю ось такий сантиметрову стрічку, і до пари я взяла цю красунечку. Так. Ця м'яка сторона, вона виймається, треба буде її приклеїти, тому що мене Софія одразу побачила і витягла. На жаль, воно нічим там не приклеєно, і, знаєте, не хочеться загубити цю верхушку, цю подушечку, бо вона, я так зрозуміла, тут пружинить. Тут не просто поролон, а воно таке наче пружинить. І видно якийсь такий матеріал. Це рівномірка, так, льон. І там, напевно, якийсь матеріал, який голочку полірує. Так, поправте мене, можливо, я неправильно кажу. От, але мені здалося, що так, голочка тугенько входить. Ну, то, мабуть, голочки полірують тут, ця подушечка. То дуже не хочеться її загубити, тому, мабуть, я посаджу на клей. Ну, до пари у мене тепер є омріяна гольничка і сантиметр Сажу. І ще б мені дерев'яну таку гольничку, ну, не гольничку, а такий дерев'яний футляр. От, ну, це вже так. Я вже мовчу про коробочки, вони дуже там дорогі. В принципі, вони мені і не потрібні, бо в мене є альтернативи. Але оце я дуже хотіла мати, і я собі назбирала, як то кажуть, кошти і зробила собі такий подарунок. Дуже тішусь цьому. Так. І що вам ще? Ага, ще, дівчата, не витерпіла я і теж зробила замовлення. Вже давно в мене було в закладинках. Ось така скриня. Вінтажна, просто. Не пам'ятаю точно, як називається сторіночка, але що порцеляновий кролик. Там дуже довга назва, але якщо ввести в латиницю порцеляна кролик, то вам покажу. Там дуже класні знахідки у власниці. Вона продає такі класні вінтажні штучки. Не можу вам повністю показати, бо там всередині дещо є. А всередині це вже окрема покупочка. Magic of Vintage, сторіночка в інстаграмі. Так, пані Світлана придала мені ось такий наперсточок. Звісно, що це для колекції наперсточок. Він в мене і то, бачите, завеликий на цей пальчик, я вже мовчу за це. Всі наперстки на мене дуже великі. Немає такого наперстка, який на мене б наліз, тому що в мене маленькі пальчики. Він керамічний, тут немає ніякого клейма, але гарний. Гарно розписаний, він йде до моєї колекції наперстків. Щоб ви знали, я теж колекціоную, але не всі підряд, не які попало, а ті, які мені до душі. Ну, там. У мене ще є перламутровий наперсток, якось потім пізніше покажу. Так, ну і ось оця скринька, це English Bone China, Anton China Company. Не зрозуміла, чи то в Китаї, чи то Англія. Ну, напевно, я так думаю, що це
Не знаю, навіть не буду казати, бо ще боюсь щось не те. Тут, бачите, виступає трохи клей, але то не проблема, він мене не смущає. Тут я буду зберігати свої колечка. Або, може, щось вишивальне, хто його знає. Колись в мене таке було. Десь воно поламалося у мене, то я вирішила пригадати свою юність і придбала. Дуже красиво, знаєте, не могла я пройти повз такої краси. Так, ще хотіла показати ось такий коробочці. Прийшов сантиметр сажу. Дивіться, рука в мене не піднімається. Мулен Руж. Не піднімається викинути. Ось тут, якщо відкрити. Поки що так. Зберігаю. Так, і що там казала? Що прогулюючись нашим районом в Дарницькій площі, ми зайшли в один торговий центр, і я відкрила для себе дуже класну канцелярію Віват. І там дуже класні фірми продають свій товар. Ви всі знаєте фірму Кайт, так, фірму Акцент, їхні блокноти. І зараз до фірми Акцент ще дійдемо, я розкажу і покажу, що я придбала у них. Хочу показати вам, які там продавалися листівки. Дівчата, я їх навіть ще не розпаковувала. Рука поки що не піднімається. І знаєте, пройти повз такої краси, десь в районі 35-45 гривень коштували такі листівочки. Це мені, знаєте, нагадує літо, кінець літа. Чи може і полуниця, коли є. Десь так, середина літа, можливо, нагадує в селі такий стіл, чай, квіточки. Я собі придбала таку листівочку, а це просто краса. Це краєвид зараз осінній, вересневий, жовтневий, так, пиріг осінній, квіточки, жоржинки, гори. Боже, просто краса красою. Я теж собі взяла, зроблю рамочку, буду прикрашати в мене мій стіл. Я так і люблю, знаєте. І взяла ще ось таку дівчинку в лаванді. Дівчата, вам це нічого не нагадує? Бо мені це нагадує набірчик з Марічки, з вишивки. Зараз давайте я його знайду. Секундочку. У мене набори в ящику сховані. Я, знаєте, забула приготувати його. Але ж дуже хочеться вам показати, як зараз. Подивіться, яке цікаве поєднання. Не дуже схожі, але воно якось так перегукується мені. Подивіться. Це ще один знак, що треба вишивати цю дівчинку і не відкладати її на наступний рік. Краса ж, правда, дівчат. Просто. Це моя мрія, колись так сфотографуватися в полі, пшеничному і також в лавандовому. Дуже класно. Ось такі речі мене дуже надихають. І знаєте, не можу я проходити повз такої краси, розумієте? Це таке миле все, знаєте, і хтось такий прагматичний мене не зрозуміє, а на що воно, це витрачені гроші, але це гріє душу, це робить настрій. Зараз вам покажу, що я придбала в цьому магазині фірми Акцент. Це ось такі папочки. Ви знали принт від Лори Ешлі? У мене є такий блокнотик А2, такий самий блакитний, рожевий, і ручки я придбала. Ручки показувала в одному з відео в таких футлярчиках. Якщо ви вперше дивитесь моє відео, то шукайте, в мене є відео саме, де я розповідаю
про мої придбання. Я не пам'ятаю точно, який це номер. Ну, по обкладинці можна ще подивитися. Тобто це такі папочки я придбала А4. І дві таких маленькі А5. Так, я дуже люблю канцелярію, ручки, блокнотики, все такі красиві. Це я придбала для того, щоб зберігати свої поточні рукодільні процеси. Ну, для схемок може тут бути великі, так, а це для менших. Ну, подивлюся, що в мене є. Щоб воно не просто було так розкидано, а було все організовано. Бо я люблю порядок. Якби це були звичайні папки, може б я б не купила так багато, а так як це цей класний принт від Лори Ешлі, дівчата, я не могла пройти повз. Тим паче, що це не за всі гроші світу. Така краса. Так. І це ж не все. Покажу вам зараз ще дещо. Ще ось така папка. На замочку вона. Теж для процесів таких вже більш товстеньких. Ось такого кольору. Теж розумієте, що я все по два взяла. Так. І це ще теж не все. І ось такі маленькі папочки по 5. Ну, дівчат, я вам скажу, що я Плюшкін. Не могла пройти повз такої краси. Тим паче, це, що стосуватиметься рукоділля, то тільки все красиве, естетичне, бо це надихає. Тож на замочку. Дуже все якісне. Ви знаєте, що фірма Акцент, вона робить все якісне, довго служить у них, тому я таке придбала. Так. Отже, покажу, що в мене тут буде зберігатися, якось зніму окремо відео. Отже, це все, що я хотіла вам показати, всі свої придбання, всі свої роботи протягом цих 2 тижнів. Дякую, що ви дивилися це відео до кінця. Чекаю вас в коментарях. Ставте вподобайку, підписуйтесь, хто ще не підписався, заходьте на мій інстаграм, там більше робіт, більше фото моїх робіт. І не перемикайтеся, далі буде ще більше цікавого контенту, ще більше вишивки, покупок, далі виставка Handmade Expo. І, звісно ж, там буду знімати, будуть покупочки, будуть емоції, все це я планую розказати, показати. Тому залишайтеся зі мною. Гарного вам дня, мирного неба, на все добре, до нових зустрічей. Па-па!